Майже 2 місяці без газу. За 20 будинків на вулицях Каспійській та Любарського у Дніпрі відрізали від газопостачання. Нібито через аварію в газовій мережі. Проте після усунення несправності газ людям так і не ввімкнули. Мешканці змушені виживати без блакитного палива з середини вересня. Зверталися в усі можливі інстанції, але марно. Нині вони вже у вічі. Чому так сталося і чи буде край цим негараздам, знає наша Галина Ізмайлова. Вечері кип'ятильником і суп на кип'ятильник і все. Отак і живемо. Холодно, вже би і підтопити би треба було все. Ну. Мешканці будинків на вулицях Каспійській та Любарського, які вже майже 2 місяці виживають без газу, не стримують емоцій. У мене немає ні електроплитки, ні мультиварок, у мене немає нічого. Я їм віну кип'ятильником закип'ячую і хліб в олійку мочаю і живу. Кого-небудь, щоб подержати за горло, щоб вони пожили так, як ми. Хоча б пару днів. Люди розповідають, писали, дзвонили всюди, проте результату – жодного. Ми писали в початку 15:45, це правительственна лінія. Дуже любезно у нас прийняли наше заявлення. А прийшли вони куди, знаєте? В Горгаз вони прийшли. І коли от тут мастер сидів і читав, який дом і хто жалувався, вони всі знали. Так негласно сказали, получите ви газ, получите. Раніше будинки на Каспійській та Любарського були на балансі підприємств, які тут розташовані. Одне з них – паперова фабрика. Проте вони збанкрутіли, а оселі передали з жилсервісу 5. Ми залишились під отопительний сезон без газу. Я вважаю, що це незаконно, вони повинні були нас повідомити. Тим більше, нас, ми передані на баланс рішенням Дніпропетровської міської ради на баланс жилсервісу 5. Однак нас на баланс жилсервіс 5 не взяв і не відкрив нам лицеві счета. Це не наша вина. Дніпрогаз сказав, поки ви не заключите жилсервісом 5, как бы так, ми не будемо з вами ніяких питань, как бы, підключення газу не буде, как бы, такого плану. Жилсервіс 5 мотивує тим, що вон би как бы у нас на балансе стоит, но он не хочет нас брать в управление. Жалуйтесь в горисполком, пишите куда как бы в таком плане, пусть они принимают решение. Если примет горисполком решение, тогда мы вас возьмем как бы на баланс на содержание. Дійсно, не всі будинки жилсервіс 5 взяв на обслуговування, каже заступник директора підприємства Дмитро Пономарьов. Говорить, мешканцям потрібно домовитись про обслуговування їхніх помешкань з іншими керуючими компаніями. Проте через ситуацію, яка склалася, у жилсервісі 5 роблять усе можливе, аби в усіх мешканців з'явився газ. Всі дома, які були відключені, кілька десятків, вони вже з газоснабженням, залишилось тільки 2 дома – Каспійська 6 і Любарського 118. У них нет юрлица своего и нет управляющей компании. Но также принято решение помочь им и надеюсь, что буквально в течение там, недели, максимум 2, у людей буде газ. Газ не підключають стільки часу, бо будинки ще не встигли повністю передати керуючим компаніям. Або ж створити ОСББ, оформити усі документи та договори. Особливо це стосується паперів на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Через них Дніпрогаз і не вмикає блакитне паливо, пояснює юрист Артем Касьянов. Ті дома, де управитель або ж ОСББ не заключила договор на обслуговування внутрішньодомових сітей, повинні автоматом братися на обслуження внутрішньодомових сітей АТ Дніпра. Наскільки розумію, удобніше документально і економічно заключити один договор по одному многоквартирному дому, ніж з кожним совладельцем квартири. Плюс, це ж третя платіжка. Дніпрогаз робить так, як йому удобно, являючись, звісно, монополістом. Він ще не нарушив закон, ну, близько вже до цього. Відкритий надіслав інформаційний запит до Дніпрогазу, аби там відповіли, коли та за яких умов мешканці, які все ще залишаються без газу, побачать блакитне паливо у своїх домівках. На відповідь чекаємо. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».